Перехоплені російськими спецслужбами розмови серед німецьких генералів, витік конфіденційної інформації про партнерів по НАТО та публічна сварка Німеччини з Францією. Європейські союзники України з'ясовують стосунки. Як до цього причетна Москва і чи вплинуть ці скандали на підтримку нашої країни? Мої колеги розкажуть про це у наступному матеріалі. Цю розмову перехопили через помилку однієї людини. Не всі учасники дотрималися процедури безпечного підключення, як цього вимагають правила. За наявною інформацією, прослуховували учасника в Сінгапурі. Він під'єднався до онлайн-зустрічі через неавторизований, тобто незахищений канал передачі даних. Міністр оборони Німеччини не називає жодних імен та уникає будь-яких подробиць. Утім, і так ясно, про що мова. Людина, яка припустилася помилки, це керівник відділу операцій та навчань військово-повітряних сил Німеччини, бригадний генерал Франк Грефе. 19 лютого він був у Сінгапурі на престижному авіасалоні. З готельного номеру через мобільний чи готельний інтернет під'єднався до наради з іншими високопоставленими офіцерами Люфтваффе. За тиждень аудіозапис виклала у мережу головна пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян. І стався Таурус-гейт – один із найгучніших шпигунських скандалів в історії Німеччини. Це помилка, дуже серйозна помилка, яка не повинна була статися. Щодо конфіденційності інформації, яку вони обговорювали, наскільки я знаю, все в межах. Але оцінювати мають юристи. Нічого страшного у цій розмові і справді немає. Німецькі офіцери готують матеріали для міністра оборони і обговорюють технічні моменти. Скільки ракет Бундесвер зможе дати Україні у разі політичного рішення про передавання Таурусів? Як довго триватиме підготовка українських фахівців? І скільки ракет знадобиться, приміром, для знищення Керченського мосту – легітимної військової цілі ЗСУ? Утім, росіяни, які перехопили та оприлюднили цю розмову, перекрутили зміст і щедро приправили її погрозами та залякуваннями. Мовляв, погляньте, німці вже планують атакувати міст. Може, їх не до кінця денацифікували? Це типова російська операція психологічного впливу. Тобто Росія розуміє, що на полі боя або технологічно Росія не може перемогти ані Україну, ані НАТО. І Росії треба позбавити Україну отримання будь-якої технічної військової допомоги. Тому Росія працює з тими колами в Німеччині, що хочуть це саботувати, що розповсюджують страхи, що розповсюджують невпевненість і малюють оці страшні, значить, малюнки майбутнього, що нібито Росія там використатиме ядерну зброю, стане це щось страшне, якщо Німеччина перейде ось цю червону межу і надасть Україні Таурус. Цільова аудиторія – німці, які підтримують передачу ракет Україні і не розуміють, чому канцлер Шольц цього не робить. Це російська ця концепція, вона спрямована на те, щоб використати свої активи тут в Німеччині, усіх цих прихильників дружби з Росією, і збільшити, наскільки можливо, кількість цих людей в Німеччині майже 50% за те, щоб надати Тауруси Україні. Залякати німців, а бонусом розсварити їх із союзниками. У перехопленій розмові генерали кажуть, що британці відрядили в Україну фахівців, які допомагають із запуском Storm Shadow. І розкривають схему транспортування британських та французьких ракет. І хоча офіційний Берлін заявляє, довіра між союзниками по НАТО не підірвана, витік цієї інформації не викликав захвату в партнерів. Поява цієї плівки випадково чи зумисне збіглася з непростим періодом у відносинах між важковаговиками Євросоюзу. Вже більше як тиждень Франція та Німеччина публічно з'ясовують відносини. Обмінюються докорами та звинуваченнями, закидаючи одна одній недостатню допомогу Україні. Усе почалося з конференції в Парижі, тієї самої, де президент Франції вперше не відкинув ймовірність направлення іноземних військ в Україну. На цій зустрічі Макрон, закликаючи партнерів якомога більше допомагати українським бійцям, відкрито розкритикував нерішучість Олафа Шольца. Багато людей, які сьогодні кажуть, ніколи були тими самими людьми, які два роки тому казали, ніколи танкам, ніколи літакам, ніколи ракетам дальнього радіусу дії. Я нагадую, що два роки тому багато людей за цим столом говорили, ми будемо пропонувати спальні мішки і шоломи, а сьогодні вони кажуть, ми повинні працювати швидше, щоб отримати ракети і танки.
Німці образилися і відповіли: допомагаємо Україні набагато більше за французів, які, наприклад, до останнього блокували закупівлю боєприпасів для ЗСУ за межами Євросоюзу. Я радий, що Франція думає про те, як сильніше підтримати Україну. У мене є пропозиція. Надішліть більше зброї, зробіть те, що виходить зараз зробити. Дайте Україні боєприпаси і танки, які можна надіслати вже. Макрон витримав паузу, а потім поїхав із візитом до Чехії. І звідти закликав партнерів проявити сміливість. Ми, безумовно, наближаємося до того моменту, коли буде доречно не бути боягузом. Нікого конкретно Макрон не називав, але першими відреагували німці. Нам треба сфокусуватися на тому, що найбільше потрібне Україні. Дискусії про іноземні війська та про те, хто більше, хто менш мужній, не залагоджують проблем. Це не сварка, а радше пошук винуватців, пояснює політолог Сергій Сумлінний. Адже все пішло не за планом західних партнерів. Утім, саме їхні суперечки, вагання та затримки із зброєю і зіграли врешті-решт на руку росіянам. Це надало росіянам можливість перегрупуватися, знайти нові шляхи постачання зброї, рекрутувати нових людей там від Непалу до Бразилії, в принципі, переналаштуватися на нову війну і перелаштувати свою економіку. Європа цього не зробила, США цього не зробили. Європейські лідери на це дивляться, розуміють, що вони потрапили в халепу і не знають, що це робити. А коли ти не знаєш, що це робити, ти звинувачуєш того, хто поруч. Головне, каже політолог, вчасно зупинитися, інакше цим точно скористається держава-агресор. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.